У Кіровограді зібрали кращих юнатів області. Це переможці та учасники обласних і всеукраїнських акцій. Кожен презентував підсумок своєї роботи за рік. Родзинкою цього зльоту стали науково-дослідні проєкти. Як проявляли свою фантазію учасники, бачив Сергій Михайлін. Цього разу свої досягнення представляють 19 районів області. Організатори відзначають, з року в рік кількість учасників зльоту більшає. Хотілося б, щоб всі райони області приймали участь, але в силу фінансових можливостей, те, що у нас не дуже розгалужена мережа саме наших закладів, то деякі райони участі не приймають. Цьогоріч експозиції присвячені сільськогосподарській тематиці. На столах різноманітна випічка, овочі і фрукти, вирощені юнатами. Чим приваблюється виставка, що не в традиційній формі дітки можуть показати свої досягнення. От якщо видно добре, то за допомогою такого естетичного оформлення оформили урожай, який зібрали на навчально-дослідній земельній ділянці. Кіровоградський район представляє сезонівське НВК. Його учениця Анастасія розповідає, чим займалися протягом року. Вирощуємо різні сорти картоплі. Ви можете тут побачити слов'янку, фантазію, світано-київський, медея, повінь, поза-76 та інші. Співпрацюємо з Інститутом охорони ґрунтів України. Вивчаємо стан забруднення ґрунтів свого населеного пункту. Презентували й власний науково-дослідний проект. Протягом 2 місяців учні вивчали вплив різних жанрів музики на ріст насіння сої. Для того, щоб краще проросло насіння сої, потрібно з любов'ю до них ставитися. Це Бах, це Бетховен, це класика, так. І вони це сприймають набагато краще, ніж важкий рок. А це Анастасія з Долинського району. Свою виставку представляє в оригінальному вбранні. Перший розділ у нас ось у квітнику, як у вінку, ми представили з листя рози і також букет із нашої клумби. Пластилінових волів з возом та вітряк учні зробили на уроках трудового навчання. Організатори впевнені, позашкільна освіта має велике значення для дітей. Забрати дитину з вулиці – це дуже велике значення, коли діти працюють під наглядом керівника і займаються саме тим, чим вони хочуть. Дитину відриваємо від комп'ютера, за яким вони безкінечно сидять, і залучаємо до роботи на землі. І в природі. Звичайно, подобається. Ми ж в цьому розвиваємося, щось дізнаємося, щось підкріплюємо свої знання. Це ж практика, це теорія – це одне, а практика – це геть інше. Нікого з учасників цьогорічного зльоту юних натуралістів без подарунків не залишили. А найкращі дослідницькі роботи юнати представлять на всеукраїнському рівні. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.